Масштабна спецоперація із затримання групи вагнерівців перебувала в розробці понад півтора року від кінця 2018-го. Санкціонував її проведення п'ятий президент України Петро Порошенко. Про це він сам ексклюзивно розповів у програмі «Велика політика» на п'ятому каналі. Порошенко наголосив, що попри спротив нинішніх високопосадовців, її надалі наполягатиме на створенні тимчасової слідчої комісії та розслідуванні зриву спецоперації. Ще наприкінці 2018 року Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, тодішній Петро Порошенко, санкціонував проведення цієї операції. Я не дам закрити, заговорити, оббріхати або вислизнути від відповідальності по скоєнню злочину державної зради, де зусилля десятків українських героїв, які мали на меті притягнути в Україну і судити тих, хто причетний до збиття літака MH17, і тих, хто причетний до збиття Іл-76. Операція була зірвана конкретними особами. 33 бойовиків російської приватної військової компанії «Вагнера» затримали поблизу Мінська 29 липня. Україна надіслала запит до Білорусі про їх екстрадицію, та за два тижні всіх, крім одного, білоруські спецслужби передали росіянам. Запит Києва проігнорували. Деякі з вагнерівців воювали на Донбасі проти українських захисників. Також були причетні до збиття гелікоптерів і літаків. Згодом журналісти Юрій Бутусов та Яніна Соколова повідомили, отримали інформацію, що спецоперацію з затримання вагнерівців упродовж року планувала Служба безпеки України. А зірвалося все через вказівку з Офісу президента відкласти операцію. На Банковій ці заяви називають кампанією із дезінформації.